Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті «Україна сьогодні» на 2 плюс 2. Деталі усього, що цими вихідними відбувалося в Україні, знає наша колумністка Вероніка Веремєєва. Вона долучається до нашого етапу. Вероніко, вітай. Добрий вечір. Вероніко, скажи, будь ласка, чому саме зараз ці так звані рейди прокотилися містами України? Ну, хочу, власне, почати з того, що за останні 2,5 роки ми вже з вами дуже добре звикли до того, що ось так просто повістки роздають на вулицях, і це вже нормальна для нас картинка. Але от буквально те, що сталося нещодавно, це вже якесь трошки нове явище. Я зараз говорю про масовий і явно дуже добре організований рейд по всій країні, який отримав назву «Полювання на мажорів». Бо навідувалися представники ТЦК до різних спортклубів, ТРЦ, ресторанів. І, власне, робили вони це саме на вихідних. Але почалось усе з концерту одного дуже відомого українського гурту. 11 квітня 2024 рік. Київ. Гурт «Океанельз» вперше після паузи дає серію 5 великих концертів. Так артисти святкують 30-річчя гурту. І ось уже увечері в п'ятницю переповнений палац спорту, серед відвідувачів чимало чоловіків. Втім, після концерту на виході їх чекали кілька десятків представників ТЦК і поліції. Ну що, цього? Почекай. А цього забираємо? Ну що, цього? Спершу шанувальники співають «Я не здамся без бою» у залі, а вже за кілька годин підтверджують цю фразу наочно представникам ТЦК і поліції. Далі люди скандують поліції. Одними вигуками так звані протестувальники не обмежилися, почали чинити опір. Найактивніших представників цього руху опору довелось затримати поліції. В інших чоловіків спокійно перевіряли документи і відпустили. В результаті 12 чоловіків все ж затримано для з'ясування обставин, а документи ж перевірили у півсотні людей. Не чіпайте людину! Не чіпайте людину! Не чіпайте людину! Ось як цю ситуацію відкоментували журналістам ТСН і їхні джерела з МВС. Поміж нами, силовиками, цей рейд називався рейдом на мажорів, які підспівували «Я не здамся без бою» в той час, коли інші чоловіки перебувають в окопах. Є дуже простий нюанс – затримання військовозобов'язаних, які не скоїли якихось кримінальних злочинів та які не перебувають через це у розшуку МВС, по великому рахунку, не зараховується як результат роботи поліції. Тому поліція просто виконує ті функції, які на неї покладені під час дії військового стану. Активізація мобілізаційних зусиль викликала жваве обговорення. До прикладу, ось думка керівниці медичної служби Вовки да Вінчі Аліни Михайлової. Особливо сьогодні порадували всі наші ура-патріоти. П***ки скрились, і яким дуже не подобається, що на 11-й рік війни мамкіних п***чок забирають з концертів співаків ТЦК. Забирає, тупо в той час паралельно йде війна за нашу свободу, націю, нашу країну. Екс-військовослужбовець 93-ї бригади після концерту сказав журналістам Громадського ось що. Тут довкола кричали «ганьба», а якби прийшли «к***пи», щоб кричали. Я розумію, боїшся, буває, але не ганьбися. Коли ти 3 роки ховався і тебе тут вже затримали, ну будь чоловіком, підніми голову гордо вверх і вперед. Ніхто тебе під кулі звідси не відправить в перший день. Вже за кілька годин після першого концерту відомого гурту українці завалюють мережу оголошеннями, продаючи свої квитки на наступні концерти. 12 жовтня – наступний день після рейду ТЦК. «Океанельз» дає 2-й концерт. На ньому була і я, і наперекір моїм очікуванням побачити багато вільних місць у залі. Все було абсолютно навпаки.
відсотковому співвідношенні було приблизно 70% жінок і 30% чоловіків, багато з них призовного віку. І тут варто зауважити, що концерти у переважній більшості завжди відвідує більше жіноча аудиторія. А представників ТЦК на другий день не було ні на вході, ні на виході. Але, Вероніко, хочу зауважити, що все ж таки людяно дуже ТЦК поводилося. По-перше, статистика 12 людей затримано із 15 тисяч аудиторій. А по-друге, ну дали ж людям концерт Океана Ельзи послухати, да, насолодитися. Такий у тебе підхід. Так. Я ж кругом шукаю хорошу. Так, так. Але мушу також сказати, бо, власне, бачила то все на власні очі. Чоловіків рейди на попередньому концерті не настрашили. Ну, і можу припустити, що вони, мабуть, дуже відповідальні і просто оновили свої дані. Можливо. Дивись, в будь-якому разі ми почули реакцію людей, зокрема військових. Скажи, будь ласка, безпосередньо артисти, так би мовити, винуватці цих подій. Ні, не винуватці, тим не менш. Вони якось відреагували? Так, відреагував лідер гурту «Океан Ельзи» Святослава Карчук. Але хочу зауважити, що діяльність гурту також спрямована і на підтримку Збройних сил. Це для справедливості. І давайте, власне, послухаємо, що сказав Святослав Карчук. Забігаючи трішки наперед, скажу, що він зробив це досить дипломатично. Давайте послухаємо. У нас сьогодні день народження. Я сподіваюся, що ви теж нас вітаєте. Ми дуже щасливі, що стільки людей прийшли і приходять нас підтримати, слухають нашу музику. Взагалі для нас це велике свято. Ці 30 років були для нас дуже важливими. Ми дуже вдячні людям за ці 30 років. У тому числі за те, що вони зараз продовжують приходити підтримувати нас. Для нас це просто радість і свято. Це все, що я хочу сказати. Єдиний мій коментар. Крапка. Слухай. Відчувається, що у людини є політичне минуле, правда? Ага, наче трошки військового. Так, і трошки військового. Слухай, Вероніко, я б хотіла додати, я теж була на тому ж концерті, що і ти. Павло Гудимов, який виступав ексклюзивно на цьому концерті, він сказав, що культура – це своєрідний фільтр. І вони дуже сподівалися, що велика кількість людей, які прийшли на цей концерт, дійсно з оновленими даними, і я в це теж вірю. Але поруч ми розуміємо, що такі рейди прокотилися не тільки Києвом і концертом «Океана Ельзи», і за кілька попередніх днів їх були десятки, вірно? Так, я хочу сказати, що це була ніби така ціла естафета, місто за містом приймало її. І найцікавіше, що ставку зробили військові саме на такі от елітні заклади. Поки чоловіків призовного віку ловили під палацом спорту у Києві, не пасла задніх і вся Україна. За якийсь один вечір і наступний день ТЦК провели облаву на чоловіків ледь не у кожному великому місті. Тож повивчаємо географію України і під таким ракурсом разом. Почнемо із Харкова. І спершу, дивлячись на ці кадри, думаєш, можливо, то костюмована вечірка в мілітарі стилі. Бо на цій елітній тусі в місцевому клубі людей у формі чи не більше, ніж відвідувачів. А це кадри з Хмельницької. Там військові навідались в ресторани, клуби і бари. Наступного ж дня перевірили військові і ТРЦ. Ходили ТЦК і по лакшері готелям Хмельницької області. А це Дніпро. Картинка та сама, але тут поліцейським навіть довелося бігти за потенційними мобілізованими. А що таке, хлопчики? Посміхаємось і махаємо. Не посміхаються і не махають. Ну і за вже новоствореною традицією навідались у ресторани. А це вже Ужгород. Очевидці стверджують, що проти чоловіка використали шокер. Хлопці, які фільмували то все, підійти не наважились, боячись такої ж долі. Де поможемо? Прямуємо до Білої церкви, там загін із 20-30 працівників ТЦК влаштував рейд по нічних закладах. Далі естафету полювання ТЦК переймає Вінниця. Поповнюють список і Черкаси. Там знову концерт, цього разу коміка Антона Тимошенка. У Львові ж тривали облави і 11 жовтня, і наступного дня. Там військові пройшлись по елітних ресторанах. Деяких гостей закладу ТЦК забрали з собою.
Потрапили військові навіть на весілля, ну і закінчилось усе штовханиною і криками. Під такі скандування військові вийшли із закладу. Ресторан «Соната», приїхали пошукашники, хотіли виловити чуваків, мужиків, значить, непонятно нашим. І їх просто пристрілив, просто вигнав на вулиці. Отак відбувається. У Львові військові навідались навіть у стрип-клуб. Перевіряли документи і у відвідувачів львівських спортзалів. А ось цього чоловіка в прямому сенсі слова відривали від тренажера. Ну а далі все ще Львів. Ось цього чоловіка представники ТЦК витягли із машини. Виїжджаємо з закладу. Залітає тобто десь 50 чуваків просто в масках, в чорному, в хакі, всі були по-різному. Нас з машини видирають, мене починають потім кидають на землю, починають копати. Перевіряли документи і в ТРЦ, втім було це вже наступного дня. Ми не маємо права, ми мусимо тушити все з керівництвом. Там, де гори і полонини, а ще багато чоловіків призовного віку. Це Буковель. А ще Яремче. Тільки що хотіли зайти в місцевий ресторанчик, ми бачимо, що туди працівники ТЦК з поліцією двері підоперли. Ну, власне, такі рейди вже встигли охрестити полюванням на мажорів, аби воювали всі. Мовляв, є такий запит у суспільстві. Але хтось категорично проти таких от масових облав. Ну, власне, такі думки зараз рояться в українському суспільстві. Так, дійсно, думки розділилися, і це доволі прогнозовано. Але слухайте, ну, ми мусимо дати конкретні визначення того, чого ми очікуємо, і що має бути насправді от на погляд суспільства. Ну, тобто, з одного боку, є концерти, і туди мають приходити люди, так? Там мають бути тільки дівчата? Ні. Або є дівчата військовозобов'язані? Є. А у них документи перевіряли? У дівчат перевіряли документи? Ні. Ну, це вже селективний якийсь підхід. Або взагалі, чому ми кажемо там облави на мажорів? А якщо серед них є, скажімо, власники бізнесу, які платять податки, і з цих податків, зокрема, закуповується озброєння, яким українське військо зараз захищає Україну. Зачекай, ти зараз трошечки пересмикуєш. Ну, ми зараз підемо. Ні. Ну, а навіщо саме такі визначення? Ні, чому я проти те, що ось цього облави на мажорів, тому що якщо людина може за 200 гривень купити собі квиток в театр, ну, це не означає, що вона мажор. Це, знову ж таки, використання ЗМІ такого терміну, це поляризація суспільства. Абсолютно. Інший бік, що, знову ж таки, всі ЗМІ піднімали, да, картинка, 15 тисяч, знову візьмемо ОКНЕЛЗІ, 15 тисяч людей, ти сказала, 30% чоловіків, порахували з них, 12 людей затримали для перевірки даних, у кого вони були не оновлені. Ми бачимо кадри, ганьба, ганьба. Я для себе розумію, що у нашого суспільства це вже в ДНК, коли намагається поліція затримати, тому що у нас був Майдан, була поліція часів Януковича, поліція часів Авакова з усім. Це нормальна реакція. Але з іншого боку, ми не можемо забувати, що в нас війна, і ну, ці люди в таких же чергах мали б стояти в дії чи оновляти свій дані. Як людина із медіа, на твій погляд, чи важлива картинка? Чи важливо, якими методами це робиться? Я зараз питаю, зараз не намагаюся... Дивись, знаєш, медіа дуже рідко беруть і показують випадки, коли нормально до тебе підійшли, дайте ваші документи, дякую, гарного дня. Так. Нам більше клікабельно показувати, коли когось заломали, коли десь кричать ганьба. Чи не підсилюють тим самим медіа і створення, оце знову ж, облави для мажорів, ось цю поляризацію? За умови відсутності таких кадрів, такі кадри не з'являлись би ніде. Погодься. Або вибірково з'являються тільки те, на що буде клікати. А вже ж. Але знову ж таки, ми відштовхуємося від того, що дійсно такі ситуації створюються. Вони створюються, зокрема, представниками ТЦК та СП. З власного досвіду, Івано-Франківськ, я перетинаю дорогу по пішохідному переходу, зупиняється бус, який перекриває мені дорогу. Це бус на цивільних номерах.
пошарпана автівка невеличкого розміру. Звідти виходить представник ТЦК та СП, за ним виходить представник поліції. Тобто я просто перевіряю, чи немає автівок на дорозі. І в той момент, коли наші погляди зустрічаються, людина, знаєш так, йде просто по моєму напрямку для того, щоб перегородити мені дорогу. Добре, я перетнув дорогу, все гаразд, можемо на тротуарі поспілкуватися, передивив документи, все гаразд, ми розійшлися. Але насправді, от вся ця така ситуація, яка виникає, вона не викликає приємних почуттів. Як досвід, з точки зору не досвіду викликає. І далі. Ну, і що я маю розповідати надалі, наприклад, моїм друзям, які питають, як було? А було так, підходять біля, скажімо, Бесарабки, сила селена, кремезних чоловіків у формі. Це добре, що у нас є такі кремезні чоловіки в армії і поліції. Це класно, вони сильні, вони багато можуть зробити. Але коли вони починають тебе оточувати, то перше, що ти хочеш робити, це захищатись. А не розумієш, що як добре, що зараз вони підійшли до мене і спілкуватимуться на якусь тему. Попри те, що всі документи є. З приводу методів я з тобою абсолютно згодна. Те, як діють інколи ТЦК і те, що ми бачимо, це неприємно, це те, з чим потрібно було б працювати. А Вероніка, чи є у нас офіційні коментарі і думки з приводу цих рейдів? Так, можу розбавити вашу палку дискусію трішечки іншим. От, власне, є така реакція від ТЦК і пропоную її послухати. Добре. Затримання громадян, які порушують норми закону, відбувалося співробітниками Національної поліції України. Конфліктних ситуацій за участі військовослужбовців ТЦК зафіксовано не було. Ну, власне, навіть не змовчали і у третій штурмі, і теж пропоную послухати, що там сказали. Справедлива мобілізація саме так і виглядає, коли не тільки з сіл та маленьких міст забирають людей, а й з великих міст теж, де люди собі спокійно ходять на концерти та в рестики. Не може бути так, що частина країни їбачить третій рік, а інша частина живе своє життя і ще й обурюється перевірками. Станьте на облік і ходіть далі. В чому проблема? Максим Жорін, заступник командира 3-го ШБР. Крім того, є і реакція від української влади, а саме від народного депутата Микити Потураєва, і теж пропоную її послухати. Ні, я не вважаю перевірку документів після концерту «Океану Ельзи» загрозою для української культури. Так само, як і після будь-якого публічного або масового заходу. Так само, як не вважаю загрозою для української економіки перевірки документів у барах чи клубах. Більше того, я вітаю такі перевірки і вважаю, що вони мають бути наскрізними і постійними. І всі мають про це знати. Микита Потураєв – народний депутат від «Слуги народу» і голова парламентського комітету гуманітарної та інформаційної політики. Дуже гаряча така тема, хочеться її обговорювати, тому що вона стосується всіх. І я опитувала, розмовляла своїми підписниками. Я чула, що є чоловіки, які там вже третій рік поспіль не виходять з дому або роблять це вночі, їжу замовляють доставку. І мені здавалося, що це, ну, це неможливо. Міська легенда така. Міська легенда, тому що в моєму оточенні таких немає. І я опитала підписників, опитування взяло 2,5 тисячі людей участь. 82% сказали, що в їх оточенні є такі люди, які просто не виходять з дому, щоб уникнути зустрічі з ТЦК і отримання повістки. Так. Мене це жахає. Ну, я тут, власне, можу, колеги, додати, що з цієї інформації, що є на тепер, свої дані в ТЦК не оновили 6 мільйонів військовозобов'язаних чоловіків. Принаймні, такі числа називає народний депутат Олександр Федієнко. Тож, такі масові рейди ТЦК цілком можуть стати нашою буденністю, але врешті все залежить від того, і не страшні вони для тих, хто просто оновив свої дані. Вероніко, дякуємо. Продовжити обговорювати тему ми можемо в коментарях. Дякую. Пишіть їх. Дякуємо, Вероніко. Вероніка Веремєєва долучалася до нашого етеру.